Одним із пріоритетних напрямків у Тячівській ОТГ є створення якісного освітнього простору, комфортних умов для навчання та роботи вчителів. До початку навчального року у Тячіві відкрили збудований з нуля навчальний корпус школи номер 2. Капітально відремонтували фасади шкіл у Лазах та Тячівці. Активно тривають роботи і в інших навчальних закладах громади, зокрема у Руськополівській загальноосвітній школі та Тячівській номер 1 імені Василя Гренджі Донського. Наразі реалізується проект капітального ремонту всіх приміщень школи, як ми бачимо, Руськополівської школи. Якісний ремонт всіх класів, коридорів з заміною дверей, з заміною полового покриття, з покраскою стін. Євроремонт, повністю євроремонт. Кошторисна вартість цього проекту біля 11 мільйонів. 7 мільйонів – це місцевий бюджет. Залучені також для реалізації цього проєкту кошти субвенції на розвиток окремих територій. Користуючись нагодою, складаю щиру подяку депутату Верховної Ради Валерію Лунченко, який є депутат від цього населеного пункту, за те, що він приєднався до реалізації цього проєкту. Школу у Руському полі ввели в експлуатацію 45 років тому. Зараз тут навчаються понад 680 учнів та працюють понад 60 педагогів. До кінця року в установі будуть оновлені усі 29 класів, коридори та інші внутрішні приміщення. Але модернізація та оновлення будівлі школи тривають не перший рік. У попередні роки зробили капітальний ремонт корпусу номер 2, замінили систему опалення і утеплили фасад, а ще повністю оновили та обладнали інвентарем спортзал, відремонтували і вбиральні. Час дає про себе знати, і тому була велика потреба і в утепленні закладу, і в заміні опалювальної системи. Тому ми дуже задоволені, і це нам дуже було потрібно. Ось такий ремонт, який проводяться протягом останніх 3 років. Тимчасово у нас режим двохзмінного навчання у закладі, тому що ми звільнили другий-третій поверх для ремонту. Повністю там проводяться ремонтні роботи. Підлога замінена, стін повністю, штукатурка нова. Заміна повністю системи електричного його забезпечення закладу, і потолки також у нас нові. І крім того, ще як матеріально-технічне забезпечення, нові парт, стільці по мірі можливості оновлюємо. Їдальня в нас нова, повністю з усім обладнанням. Якщо в Руськополівській школі ремонтні роботи тривають уже довгий час, то у Тячівській школі номер 1 імені Василя Гренджі Донського розпочалися тільки місяць тому, але в інтенсивному темпі. В Тячівській школі номер 1 теж проводиться капітальний ремонт приміщень, тобто класів, коридорів. І в додаток до цього ще йде повна заміна з утепленням покрівлі будівлі. Там кошторисна вартість 12,5 мільйони, кошти виключно місцевого бюджету. Теж плануємо до кінця року реалізувати цей непростий, амбітний проєкт. Директор першої школи Тетяна Стойка розповідає, будівельники працюють активно і на совість, тож уже виконали доволі великий об'єм робіт. І стіни, і світло, і підлоги, так само і в коридорах. Вже бачите, дах знятий повністю. Вже минулого тижня завезено, наприкінці тижня завезено покрівля. Ще деякі елементи потрібно привезти, і вони фактично будуть розпочинати вже ставити нову покрівлю на весь корпус. Внутрішні роботи йдуть так само інтенсивно. Третій поверх у нас і ліве крило, і праве крило звільнено від навчання. Там дітки не навчаються, вони переведені в інші приміщення. Проектом передбачено оновлення понад 45 внутрішніх приміщень – це класи, кабінети, майстерні, актова зала та їдальня. За кошти субвенції Міністерства освіти закупили нове обладнання для харчоблоку та меблів їдальню. Крім цього, у закладі встановлять пожежну сигналізацію. Для того, щоб будівельні роботи не заважали навчальному процесу, для будівельників відкрили запасні виходи. А найбільш шумні роботи відкладають на післяурочний час. У владі обіцяють, обидві школи, найбільше у Тячівській ОТГ, після завершення ремонтів будуть відповідати сучасним нормам Міністерства освіти, вимогам часу та суспільства. А наступного року курс на оновлення шкіл у громаді продовжать. На майбутній рік планується закінчити ремонт внутрішніх приміщень Тячівської школи і одного з корпусів Лазівської школи. Тобто
до кінця 2021 року, так як і передбачалося, ми проведемо повний капітальний ремонт з теплосанацією, з заміною систем опалення, з заміною покрівель всіх закладів освіти Тячівської об'єднаної територіальної громади.